На календарі понеділок, 9 вересня. Як завжди, о цій порі добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. Для вас працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Споживчі кредити. Як не потрапити у боргову яму? Курси до медичної допомоги. На Закарпатті навчають правильно реагувати на екстрені випадки. Президент України Володимир Зеленський зробив кілька призначень в Офіс президента. Посади отримали колишні урядовці. Зеленський звільнив з посади начальника Закарпатської ОВА Віктора Микиту та призначив його заступником керівника Офісу президента. Також на цю посаду призначили колишнього міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук. Крім того, Зеленський призначив двох радників президента – Дмитра Литвина та Олександра Камишіна. Останній до цього тижня обіймав посаду голови Мінстратегпрому. Україна заборонила російським військовополоненим телефонувати додому, залишивши лише можливість писати листи. Про це в ефірі телемарафону заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зазначив, що на такий крок Україна пішла у відповідь на збільшення кількості випадків втрати росіянами українських військовослужбовців. І це фіксують не тільки міжнародні організації, а й представники України. На думку посадовця, такі дії заохочуються вищим керівництвом РФ. За словами Лубінця, таке рішення – не суперечить положенням Женевської конвенції, яка гарантує право на листування, а не на телефонні дзвінки. Ключі від двокімнатної квартири в новобудові у центрі Ужгорода вручили ВПО Іллі Матвієнку та його родині. Хлопчик пережив всі жахи війни. У свої 10 років він втратив маму, місяць проживав під обстрілами та був поранений. Хлопчик – перший із дітей, кого довелося повернути в Україну після окупації. 2 роки вже живе в Ужгороді, дає свідчення про побачене, а нині вселяється у нову оселю. Детальніше про це у наступному сюжеті. Це Ілля Матвієнко та його бабуся Олена. Цей хлопчик не щуток знає, що таке війна. Майже місяць прожив під обстрілами у рідному Маріуполі. Там втратив маму, був поранений. Іллю вивезли на лікування в окупований Донецьк. Та його бабуся доклала всіх зусиль, аби повернути онука. Хлопчик став першою дитиною, яку вдалося повернути в Україну після того, як він пораненим потрапив в окупацію. А ще він знає, не буває нічого неможливого. Нині отримав ключі від своєї нової квартири. Коли я прийшов в школу, мені бабуся сказала, що в нас буде квартира. Ну, я такий їй сказав, та то все фейк. Во. А потім мені бабуся сказала, що скоро ми туди будемо їхати. І я вже так подумав, а може і не фейк. Але все ж таки до останнього не вірив, що це реально. Справді у мене буде, у нас буде власна квартира, власне житло, де ми можемо кайфувати від життя і можемо займатися своїми приколами. Тепер ця двокімнатна квартира в новобудові в центрі Ужгорода належить Іллі та його родині. Ця квартира, яка була вручена сім'ї Іллі, це встановлення справедливості. Тому що дійсно Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, і Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення були перші. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії. І тут долучилися всі. І тут в першу чергу треба подякувати Олені Зеленській, яка тримала руку на пульсі в цій історії, Віктору Микиті. До цього долучився будівельний комплекс ЖК «Кристал», потім благодійні організації. Квартира повністю оснащена меблями. Тут є вся необхідна техніка. Облаштувати житло допомогли представники одного з релокованих підприємств. Бабуся Іллі досі не може повірити, що нині заварює чай у власному житлі. Я привикла, що я не маю нічого. А тут маєш все. Понімаєш? Тут печка, посуд, кровать. Ну, в общем, я не знаю. Я дуже переживаю. Я така збуджена. Що мені досі не віриться. Що... До цього родина мешкала в гуртожитку в Ужгороді. Ми в общежитті жили, там не було навіть душа. Ми 3 роки почти, ну 2,5 роки жили в общежитті. Ну, платили за комунальне, але це не наше, нема в нас тут нічого. Мій будинок в Маріуполі вже знесли. А Ілюшин розбомблений, і
просто от я не вірила, чесно вам кажу. Я мабуть, ще як во сні. Понімаєте, що таке може бути для простої пенсіонерки? У новому житлі Ілля вже обрав собі кімнату. Знає, як доповнить інтер'єр. Це все видно буде як. Це буде мій диванчик, тут Сережа. Раз полочка для мене, для Сережі. Так, мій ноутбук, моя тема. Тут я ще буду уроки робити. На балконі буду кайфувати. Одного не вистачає, гроші не вистачає. Це у мене плюшовий крокодил. Іллі всього 12, та свідчення цього хлопчика про побачення в міжнародних інстанціях сприяли видачі ордера на арешт Володимира Путіна. Хлопчик пережив справжнє пекло на землі та продовжує вірити в краще. І добре знає. Це буде Україна. Українці вітають наших спортсменів із тріумфом на Паралімпійських іграх 2024 у Парижі. Долучилися до привітань на своїх офіційних сторінках у соціальній мережі Facebook народні депутати від партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Дорогі спортсмени, вітаємо вас із блискучими виступами на Паралімпійських іграх. Ваші неймовірні досягнення – це не лише перемоги в спорті, а й приклад незламності, мужності та віри в себе. Ви стали джерелом натхнення для всієї України, довівши, що жодні труднощі не можуть зламати справжній дух переможців. Кожен ваш виступ, кожна медаль – це символ єдності нашої нації. Дякуємо вам за те, що з гордістю підняли прапор України на світовій арені та подарували нам відчуття гордості за свою країну. Бажаємо вам подальших перемог, підсумували нардепи. Відзавтра, 10 вересня, встановлюється щомісячний ліміт у розмірі 500 тисяч гривень в еквіваленті на розрахунки за кордоном, що здійснюється з використанням платіжних карток, відкритих в українських банках, до рахунків іноземної валюти, на операції з оренди і купівлі нерухомості. За словами НБУ, посилення валютних обмежень дасть змогу запобігти непродуктивному відпливу капіталу з країни. Посилення обмежень стосуватиметься розрахунків за кордоном для оплати низки товарів та послуг, зокрема годинників, ювелірних виробів, виробів зі срібла, коштовного каміння, монет тощо. В продовження випуску понеділка 9 вересня говоримо про таке. Під час дії воєнного стану в українців можуть вилучати автівки на потребу ЗСУ. Ця норма не поширюється на тих, хто має один транспортний засіб, однак в інших автомобіль можуть мобілізувати. Це визначено у законі номер 10449 про мобілізацію і проходження військової служби. У законі прописаний чіткий алгоритм процедури, як мають вилучати транспортний засіб на потреби ЗСУ. Також Кабмін буде визначати порядок виплати компенсації, якщо транспортний засіб неможливо повернути. Після оголошення демобілізації власник автомобіля чи іншого транспортного засобу може отримати компенсацію, якщо його техніку пошкоджено. Так, необхідно звернутися до ТЦК та СП за місцем залучення та подати заяву про відшкодування збитків. До неї необхідно додати акт прийняття передачі автівки, акт про повернення під час демобілізації транспортних засобів та звіт про оцінку майна або висновок експерта. Протягом 10 робочих днів у ТЦК зобов'язані розглянути заяву та оформити висновок про виплату компенсаційної шкоди, завданої автівці чи іншому транспортному засобу під час мобілізації. Відношення нових споживчих кредитів банків до обсягів споживання населення досягло в четвертому кварталі 2023 року історичного максимуму, що спостерігався у 2021 році. 16% йдеться у звіті НБУ за червень 2024 року. Однак фінансові аналітики застерігають, у деяких випадках швидкі кредити можуть призвести до того, що людина потрапляє у боргову яму. Більше про користь і шкоду займів розкажуть мої колеги. Це пані Ольга. Жінка наразі користується кредитними лімітами. Каже, що це зручно, адже можна користуватися коштами без сплати відсотків, якщо вчасно повертати їх на карту. Користувалася кредитними лімітами дуже зручно. Не бігаєш, не шукаєш, кого позичити, взяв, зняв з карточки. Да і все. Потім в зручний час поклав і все, дивлячись, який банк і скільки процентів. Якщо вчасно класти, то ніяких процентів немає, є такі банки. Пані Оксана каже, ніколи не користувалася кредитними коштами. Вважає, що кредитами можуть користуватися люди, які обізнані в цій сфері та зможуть у майбутньому уникнути заборгованості.
Кредитними коштами, на велике щастя, ще не користувалася. Не знаю, чи це доцільно, бо не маю досвіду в такій сфері діяльності. Рахую, що не вартує, тому що там в будь-якому випадку є свої моменти, котрі, напевно, не всі люди володіють тими знаннями, якостями. То, якщо вже влазити в такі питання, то це потрібно бути з досвідом. Відношення нових споживчих кредитів банків до обсягів споживання населення досягло в четвертому кварталі 2023 року історичного максимуму, що спостерігався у 2021 році – 16%, йдеться у звіті НБУ за червень 2024 року. Люди повинні розуміти, це є позика грошових коштів для власних потреб. Якщо то кредит видається юридичним особам, то це підвищення або покращення показників своїх фінансових показників, де використання, ефективне використання кредитних коштів тягне за собою кращі показники. Так і підприємців, так і фізичних осіб. Протягом 2023 року банки видали в 1,7 разів більше грошей у борг, якщо порівнювати зі статистикою за попередній рік. Брати кредити фізичним особам необхідно брати тільки у офіційних структурах, це банківські структури. Чому? Скажу зразу, тому що банки – це більш відповідальні фінансові установи, як інші фінансові установи, які інколи шахрайським методом роблять із фізичними особами ту чи іншу операцію. Тобто або неправильно трактують свої договори. Однак фінансові аналітики застерігають, у деяких випадках швидкі кредити можуть призвести до того, що людина потрапляє у боргову яму. Повинні розуміти відповідальність за їх повернення. Тому що брати само проще, а от повертати дуже важко. І особливо на сьогоднішній день є у нас дуже важка ситуація в Україні. Це є війна, дуже багато людей, які не працюючих, потребують кошти, і десь соблазн людей взяти кредит для того, щоб покращити ту чи іншу ситуацію в своєму житті. Люди повинні розуміти, що якщо вони беруть, повинні зважувати все, розуміти, що треба буде повертати. Сьогодні для фізичних осіб кредити не дешеві. Українці найчастіше використовують кредити на щоденні потреби – побутову техніку, меблі, лікування та комунальні послуги, кажуть фахівці. За правилами, клієнт користується кредитом без сплати відсотків протягом пільгового періоду, який зазвичай триває протягом 30-60 календарних днів. У цей період він не сплачує жодних комісійних чи відсотків за позику, за умови, що поверне витрачену суму до зазначеного строку. Якщо ж клієнт не повернув витрачену суму або повернув лише частково, то після завершення пільгового періоду на суму заборгованості починають нараховуватись відсотки по кредиту. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ у липні цього року повідомили про підозру двом головним інспекторам одного з управлінь ДСНС Закарпатті. Посадовці вимагали гроші у власників закладів харчування в Ужгороді та околицях. Для належної роботи кафе підприємці мають отримати декларації відповідності матеріально-технічної бази протипожежним вимогам. Пожежники за винагороду обіцяли прискорити процес оформлення та погодження цих дозвільних документів та пригрозили, що у разі відмови платити заклади не будуть працювати. За одну декларацію інспектори вимагали $500 США. Інспекторів обвинувачують у зловживанні впливом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Обом фігурантам за клопотанням ДБР було обрано запобіжні заходи – тримання під вартою з альтернативною заставою. Двоє обвинувачених сплатили заставу у розмірі 242 тисячі гривень кожен. Вони також звільнені з роботи в ДСНС. Процесуальне керівництво здійснює Закарпатська обласна прокуратура. Україна планує почати виробництво власної зброї під землею. Одна з головних причин такого рішення – затримка постачання військової допомоги. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на Міжнародному економічному форумі «Амброзеті» в Італії 7 вересня. «Ми будуємо підземні об'єкти для виробництва зброї, щоб українські солдати мали можливість захистити себе, навіть коли постачання від наших партнерів затримується», – сказав він. Президент додав, що українські фахівці вже розробили нові дрони та ракети, які, зокрема, використовуються для повернення війни на територію Росії.
Закарпатський батальйон тероборони повідомив про загибель героя Сергія Мартинова. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання. Як повідомили на сторінці батальйону, Сергій Мартинов із самого початку боронив країну від російських окупантів. Старший лейтенант Сергій Мартинов лише у квітні відсвяткував своє 40-річчя. Був завжди сміливим, справедливим та людяним. Такими будемо його завжди пам'ятати, повідомили на сторінці батальйону. Редакція М-Студіо приносить щирі співчуття рідним та друзям героя. 7 вересня рідне місто Свалява попрощалося одразу з двома захисниками – Ростиславом Турянином та Мирославом Діаничем. Бійці несли службу у лавах 128-ї Закарпатської окремо-гірсько-штурмової бригади. Трагічно загинули під час обстрілу міста Полтава. Віддати останню шану захисникам до греко-католицького храму Різдва Пресвятої Богородиці прийшли рідні, друзі та побратими. Більше про вшанування пам'яті бійців у наступному сюжеті. Свалява оповита жалобою, адже у суботу, 7 вересня, місто проводжало в останню путь одразу двох мужніх та хоробрих захисників – Ростислава Турянина та Мирослава Діанича. Сьогодні прикрашено батьківщину, і сьогодні бачимо наші хлопці, які тягнуть вкриті тим рамом, за яким вони боролися, боролися вітами, боролися з вами, як герої. І не побоялися віддати життя за нас і з вами. Обоє захисників боронили державу ще під час АТО, відбивали атаку ворога у Дебальцеві. Тому після початку Великої війни, не вагаючись, вступили в лави 128-ї окремо гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Хлопці були хорошими людьми, вмілими воїнами та справжніми патріотами своєї держави. Такими вони назавжди залишаться у пам'яті рідних та близьких. Немає слів. Нема слів, бо то горе. Дитина, братик, менший інвалід з дитинства, Тімка. А Мірко, опікун, помочник мамі, защита, все-все. Защита України, що б казати. Добрим, чуйним, спортсменом. Ви знали, може, він дуже чуйна по баскетболу, він об'їздив Україну, за границю, він великі перспективи дуже подавав по спорту, він Скукіс, його тренер Василь Васильович, він просто був патріот України, розумієте, патріот, такий, не такий, а настоящий, от, не багатослівний дуже. Не коли такий, розпочалася він... масштабна, він безрозговорочно, він пішов добровольцем. Ну, до того він і служив в армії. І він був в АТО. Військовослужбовці із Сваляви Ростислав Турянин та Мирослав Діанич трагічно загинули під час обстрілу міста Полтави. Внаслідок ракетного обстрілу по інституту зв'язку загинуло тоді 58 людей. Поранень зазнали 328. Це непоправна втрата не лише для родини, а й для всієї країни. Приносимо глибоке співчуття всім близьким захисників. Вони покинули цей світ надто молодими. Дякуємо героям за їх подвиг та боротьбу за незалежність. Кожному воїну, що зараз зі зброєю охороняють Україну та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо. Адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.
У Мукачеві 113 учасників бойових дій отримають допомогу на ремонт житла. Для цього місто виділить 1 мільйон 130 тисяч гривень. Допомога буде надана в рамках міської програми матеріальної підтримки ветеранів війни, їхніх сімей та сімей загиблих, які брали участь у бойових діях, забезпечували національну безпеку і оборону, відсіч і стримання військової агресії Російської Федерації проти України на 2024-2026 роки. На Закарпатті мешканку Мукачева судили за зловживання впливом, його штрафували на 34 тисячі гривень. Згідно з матеріалами справи, жінка переконала знайомого, що за 250 доларів зможе допомогти його співмешканці скласти іспит для отримання водійських прав категорії Б. Обвинувачена консультувала жінку, як поводитися під час складання іспиту. Вона залучила інструктора сервісного центру, який провів пробне заняття. Жінку допустили до іспиту з водіння, але вона його не склала. Згодом фігура Антка знову організувала для жінки пробне практичне заняття на одному з маршрутів сервісного центру. Водійка склала іспит на тому ж маршруті й отримала права. Жінці призначили 34 тисячі гривень штрафу. На Тячівщині у Тересві виявили автомобіль з тілом людини. Повідомлення про виявлення автівки в річці надійшло рятувальникам вчора о 5:36 годині ранку. Як зазначили в управлінні ДСНС Закарпаття, легкове авто марки «Рено» було виявлено в річці поблизу селища Тересва Тячівського району. О 9 годині автомобіль було вилучено з річки. Всередині знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Для деблокування тіла залучили місцеву пожежну команду. Обставини події наразі з'ясовуються. Навички першої допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя. Берегівська районна організація Товариства Червоного Хреста – одна з фундацій, яка навчає надавати домедичну допомогу. На одному з таких тренінгів побували мої колеги. Детальніше про це у сюжеті. Днями на одному з підприємств міста Берегова пройшов тренінг, на якому місцеве населення навчали навичкам надання першої медичної допомоги. Організували курси інструктори Берегівської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Цей напрямок у нас в організації так швидко почав розвиватися десь в 23-му році, коли ми написали грант і виграли його. Це внутрішній грант Червоного Хреста, який нам профінансували. Ми на ці гроші закупили обладнання для проведення першої допомоги. І, думаю, десь з середини, навіть під кінець 23-го року почали розвивати цей напрямок. Тобто у нас є три інструктори, тобто це навчені люди, які мають теж сертифікати і дозволи, рекомендації проводити. Вони для цього вчилися. Тренінг триває 6 годин. За цей час бенефіціари навчаються проводити серцево-легеневу реанімацію, дізнаються про алгоритм дій при непрохідності дихальних шляхів, кровотечах, опіках, травмах тощо. Ми тепер прийшли сюди, щоб навчити людей базовим таким прийомам, щоб вони на кожен день, якщо зустрінуться з різними ситуаціями, нещасними випадками, щоб могли одразу допомогти людям. Ми подивилися різні ситуації. Це коли людина при свідомості, але погано себе почуває. Коли немає свідомості, але дихає, що треба тоді з ним робити? Як треба відновне положення покласти, щоб та людина була в безпеці, поки приїде допомога? Дивимося, як треба серцелегеневу реанімацію надавати людині, коли зупинилося серце. Керівник підприємства, на якому сьогодні проходить навчання до медичній допомозі, впевнений, ці базові знання необхідні, особливо в умовах небезпечного виробництва, аби не розгубитися в потрібний момент і відчувати себе впевненіше. Ми є соціально відповідальне підприємство, тобто для нас головне безпека наших працівників, оскільки це є виробництво, всяке може трапитись. Якщо вже так, не дай Бог, так сталося, тоді для нас важливо, щоб наші працівники вміли надати
першу невідкладну допомогу. Тренуються один на одному, задіють манекени, уважно слухають інструктора та задають купу питань. Інтерес до навчання неабиякий. Учні сьогоднішньої програми кажуть, в теорії знали деякі прийоми, але відпрацювання їх на практиці надважливо. Кожна людина, по-моєму, повинна знати не тільки ті люди, які нам на підприємствах чи там в інших місцях повинні надавати першу медичну допомогу. Кожен повинен знати хоча б основу, тому що ми знаємо, в якій ситуації попадемо таку, коли треба своїм, як кажуть, знайомим чи там навіть незнайомим допомога. І це дуже важливо, щоб перші кроки були правильні для того, щоб швидка медична допомога потім змогла допомогти вже і щоб людина без пошкоджень пережила цю ситуацію. І цікаво, не друга, по-моєму, дуже важливо, тому що ми з багатьми людьми робимо і можуть бути будь-які ситуації в житті. І дуже головне, щоб ми могли б допомогти відразу, коли потрібна їм допомога цим людям. Від того може життя від їхнє завісити. Після закінчення тренінгу кожен учасник навчання отримує сертифікат міжнародного зразку «Дійсний» у 192 країнах світу. На Закарпатті у Солотвину на території бази відпочинку згоріли дерев'яні будиночки на площі 500 квадратних метрів. Відпочивальники встигли евакуюватись. З вогнем боролися 30 рятувальників та 6 одиниць техніки. Як розповіли у головному управлінні ДСНС України у Закарпатській області, сигнал про пожежу на базі відпочинку у селищі Солотвино Тячівського району рятувальники отримали 8 вересня о 5:22. Зважаючи на сильний вітер і щільну забудову, довелося залучити додаткові сили з Тячева та Вишкова, а для аеророзвідки пожежі – ППЛА. Завдяки вмілим діям вогнеборців пожежу локалізували о 6:50 і повністю ліквідували о 7:34. Понад 2 кілометри гірськими схилами та лісом піднімалася бригада швидкої медичної допомоги, щоб врятувати 42-річну львів'янку, яка травмувалася під час подорожі Апецькою полониною в Рахівському районі Закарпатської області. Повідомлення на лінію 103 надійшло від місцевих мешканців, що супроводжували туристів. Вони розповіли, що, ймовірно, у жінки перелом гомілки. Медики поїхали гірськими дорогами через село Водиця до максимально доступної висоти. Далі йшли пішки. На місці пацієнтці надали знеболювальні препарати і мобілізували кінцівку, поклали на ноші та транспортували до карети швидкої допомоги. Потерпілу доправили до Рахівської районної лікарні, де провели обстеження та забезпечили повний комплекс необхідної медичної допомоги. В Ужгороді на честь 1131-го дня народження міста встановили 70-ту скульптуру, присвячену Шимону Голоші – угорському художнику, графіку та педагогу вірменського походження. Міні-скульптуру розмістили на православній набережній. Виготовив її скульптор Роман Мурник. Відкрили заслужений художник України Антон Ковач та представник Генерального консульства Угорської Республіки Ласло Віда. Такими побачили основні події 9 вересня журналісти М-Студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.